Після старту в цьому повороті обганяти можна, але в наступному колі уже ні. Хто як тренувався, все це і показує. Гонка якраз все це і показує. Поїхали. У Тернополі відбувається другий етап Кубку України з картингу. Зараз змагаються юнаки до 16 років у категорії National Junior. Довжина траси в Тернополі 760 метрів. Зараз на трасі змагаються карти у категоріях National Shifter. Кермують ними пілоти, яким від 15 років і старші. У цьому передфінальному заїзді вони долають дистанцію у 14 кіл. Я проїхав в категорії National Shifter з часом 35-20. Це доросла категорія, де змагаються сильні пілоти. Суперників було шестеро, суперники доволі важкі. Матвій Андруша приїхав з Чернігова, змагався у передфінальному заїзді у категорії 60 міні. У цій категорії беруть участь юнаки віком від 9 до 13 років. Долали дистанцію 11 кіл. Я їжджу в категорії 60 міні, мій час 38,5. Займаюсь 2 роки картингом, мені подобається швидкість і всяка така. Швидко їздити там, ганяти, це моє. 14 команд змагалися у 10 вікових категоріях, віком від 6 років до 15 і старше. Це відбувається перший раз за історію Тернополя, другий етап Кубка України у національних класах. Добре тим, що приїхали з Запоріжжя, з Полтави, з Харкова, тобто приїхало дуже багато посланців з Східної України попробувати наш трек. Вони мають 3 заїзди в кожному класі. Буде, тобто предфінал, фінал і суперфінал. За кожен виїзд є своя сума очок. Потім очки сумуються і визначається переможець. Комар, мікрокатегорія. Богдан Боденчук, Андрій Бодак. Новини. 15 хвилин і розпочнуться у нас фінальні.